Свой сюда скажи. Снимай их, покажи, сколько есть. Смотри, не снимай. Вид, покажи, Давид, вид на рожь. 2000. То тобі виглядає. Не тобі, а вам. 15 років. Ну, то йому теж не тобі. 15 років зараз. А до мене вам? Я старший. Тепер йдеться повага. Ви так маєте балу до мене, як я добавляю. Мені, ви старший, то що, мені теж 16 років? Це наскільки я виглядаю? Ну, я не знаю. Ну, ти все. Він виглядає мені на 20. На 21. То мені 30, напевно, чи 40. Ну, ти все. Не все. Я щось проблеми тут ніякої не бачу. Так, зараз побачу. Що, тут порози, що? Ні, чого, просто їде поліція. Що зараз, зараз побачиш? По закону, що зараз мова? Що, зараз по закону, що ви починаєте? Та не я починаю, це до мене починаєте. Що, що зараз, ви кажете, мені немає проблеми, то їде поліція, розбереться. Не дивиш тебе тут шеврони якісь там, ножи чи не? Що по шеврони? Мені не треба страшити. Не страшити мене. Не страшити. Доні, що зараз побачиш? Що зараз мова? Ну, говори, ти не маєш говорити. За розмову зараз побачу. Ви кажете, що нема що до цього. Ми сказали, що зараз приїде поліція, вона буде розбиратися. Я сам можу подзвонити, що вони тут прийшли. Я сам передзвоню. Хочеш? Ну, поліцію страшно.